Інспекція губернатора Саакашвілі оцінив якість житла для бійців АТО, а заодно ознайомився з інфраструктурою Чорноморська. Пістолет та набої до нього. Що у місті біля моря робили озброєні іноземці? Масаж Battle Prestige. Переможець міжнародного турніру поїде на чемпіонат до Італії. Ви дивитесь новини GNews. Це реальні події міста та країни. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Президент України Петро Порошенко, президент Франції Франсуа Олланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель домовилися про проведення зустрічі глав держав у середу в Берліні. Їде туди і Володимир Путін. Це підтвердив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Тим часом глава нашої держави Петро Порошенко заявив, що перебільшувати очікування від зустрічі у нормандському форматі не варто. Я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє України, але, на жаль, в мене дуже мало оптимізму щодо завтрашньої зустрічі, але я дуже буду радий помилитися. Раптові візити у міста і села Одеської області – це звичайна практика в роботі її керівника. Напередодні голова Одеської облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі приїхав до Чорноморська. Разом з мером міста Валерієм Хмельнуком губернатор ознайомився з ходом робіт в Малодолинському гуртожитку, в якому 25 квартир розподілені серед учасників АТО. Очільник області переконався у високій якості будівництва, оснащення та оздоблення приміщень і оцінив роботу місцевої влади. Дом дійсно розкошний для тих цілей, для яких він построєн, для учасників АТО, для тих людей, які мають заслуги перед містом. Що я хотів сказати, що ми хотіли сюди привезти президента, але краще було нам спочатку закінчити, щоб він був по журі, щоб не було, як обычно, знаєте, в Отемківській деревні. Показали, там показали без ремонта, показали одну-дві комнаты отремонтировано, а все остальное пока что вам делали. Я думаю, что ваш мер правильно рассудил, что давайте все закончим до конца, чтобы не было изъянов, и президент еще раз приедет. На думку губернатора, Чорноморськ щодо розвитку соціальної інфраструктури є хорошим прикладом для наслідування. Оглянувши увесь комплекс соціальних об'єктів – школу, стадіон, гуртожиток, Міхаїл Саакашвілі підкреслив головні переваги такого підходу до будівництва та висловив свою думку про роботу градоначальника Чорноморська, посилаючись при цьому на слова президента країни. По-перше, мер міста ваших користується, наскільки я розумію, дуже хорошою репутацією в Києві. И на самом деле нам очень приятно, нам очень комфортно работать мне как руководителю областной администрации, но и мнение о нем в совершенно разных сферах Киева, там честного президента, я разговаривал, я не сплетни вам рассказываю, самое положительное. И нам бы хотелось, чтобы другие переняли этот положительный опыт. Я не знаю, кто как информацию распространяет, это как, должны быть какие-то местные козни, интриги. Ну, известных обычных персонажей, которые сами ничего не умеют делать и хотят максимально принизить то, что остальные делают. Ще одним об'єктом, який відвідав губернатор, став стадіон «Шкільний», яким по праву може пишатися Чорноморськ. Он достаточно обстоятельно побывал на этом общежитии, заглянул почти в каждую там квартиру, походил, посмотрел, значит, котельную. Значит, конечно, остался очень доволен. Он остался очень доволен тем, что город очень мобилизован, значит, четко и грамотно отработал по, значит, прошедшему вот этому урагану. В городе нигде не было там брошенных там деревьев, листвы и так далее и тому подобное. Значит, побывал на школьном стадионе, вот в Малой Долине ему очень понравилось. Ну и, конечно, мы побывали с ним на стадионе межшкольном здесь у нас в городе. И удивительно совпало, что на этом стадионе как раз в то время занимались, значит, сборная Украины по легкой атлетике, олимпийская сборная. И, конечно, это вот, ну, как бы хорошая визитная карточка нашего города. Вот, значит, город весь походили, встречались с людьми там, значит, были определенные, скажем, вопросы задавали, значит, наши горожане, наши губернаторы, и такое, знаете, вот, вхож везде. Вот мы были в Малой Долине, там одна семья, бабушка там живет напротив этого дома. И все время там нам пишут жалобы, что там дом завалился там и так далее. Он не постеснялся, пошел к ней в дом вместе с нами, говорит, пойдемте посмотрим, посмотрели. Долго искали, где там эти трещины, не могли, в общем-то, трещины найти. Но, тем не менее, значит, мы окажем определенную там поддержку этой семье, она там, ну, материально, скажем, не очень богатая. Поэтому постараемся, найдем трещины и заштукатурим. Ілля Калмиков, новини GNews.
Після негоди активізувалися роботи на Тереспольській площі. Наразі з боку вулиць Ніжинської та Тереспольської вимощують гранітну бруківку. Водночас робітники приступили до укладання бортового каменю. На пішохідному тротуарі між Преображенською та Тереспольською стелять тротуарну плитку. Паралельно тривають роботи з монтажу трамвайного полотна. Нині площа більше нагадує великий мурашник, де інша група робітників зайнята прокладанням інженерних мереж. З боку Преображенської монтують вуличне освітлення, газо- та водопостачання, а також каналізаційні мережі. Через ремонт Тереспольської в центрі міста й досі змінено схеми руху громадського транспорту. Курортне селище Затока сьогодні на слуху майже у кожного. І все через адвоката Погорєлого та наслідків його діянь. Він незаконним шляхом намагається підім'яти під себе владу у селищі. Тим самим блокуючи роботу Затоки, переконує протилежна сторона. Останнім проявом Погорєлого ЕНДКО став рейдерський захват селищної ради в ніч з 15 на 16 вересня. Тоді на чолі з адвокатом будівлю атакували невідомі. Поліція не перешкоджала. Але правда взяла гору. Законно обраний секретар все-таки потрапила до сільради та приступила до своїх обов'язків. На сьогоднішній день працюють всі спеціалісти поселкового совету. Робота поселкового совету йде повним ходом. Видана зарплата вже за сентябрь місяць сотрудникам. Підписані документи на отримання лікарств. Тобто, робота движеться своїм чередом. Дуже жаль, що ми потеряли сентябрь місяць, великолепнішу погоду, тому що 31 марта на сесії були прийняті дуже багато проєктів, рішень по благоустройству нашого поселка. Та певно, пану Погорєлому така перспектива роботи селищної ради зовсім не до вподоби, наголошують учасники прес-конференції. Тому він все частіше вдається до брудних піар-кроків – підпали, гранати, вибухівки у подвір'ях. Та це зовсім не робить йому честі, адже в Затоці всі прекрасно знають, хто, де і чим займається, кажуть громадські діячі. Таких поводів, судя по всьому, буде немало ще, тому що арсенал їх дій дуже широкий. Обращаем ваше внимание, что два месяца назад во двор из одного из наших активистов залетела реальная боевая граната, взорвалась, повредила автомобиль. Но никакого интереса этот эпизод у работников полиции не вызвал. Может быть потому, мы предполагаем, это только предположение, что этот человек находится на противоположной от господина Погорелого стороне. Важливим доказом незаконних, навіть можна сказати бандитських діянь Погорєлова ЕНДКО стали знайдені депутатами документи. Була створена комісія по інвентаризації імущества і документації. Серед документів, які готувала та власть, яка три тижні там знаходилась, ми знайшли дуже цікавий документ, написаний від руки. Серед цілей в приоритете власти, которая была три недели в поселковом совете, является пункт первый – работа текущая пиар, пункт второй – укрепиться, и пункт третий – подготовить отход. Есть пункт – тратить деньги, то есть не выполнять какие-либо работы, а конкретно тратить деньги. Найбільше, що хвилює як законних представників селищної ради Затоки, так і її мешканців – бездіяльність правоохоронців та вищих органів влади. Местные жители 4 раза перекрывали дорогу Одесса-Белгороднестровский-Измаил. 4 раза. За все это время самый большой руководитель, который приехал, это руководитель одного из управлений, областного управления полиции. И все. Люди проводили 2 общих собрания жителей поселка в мае месяце и в сентябре месяце, на котором были приняты решения, и громада выступила решительно против ночной сессии 16 мая, против вооруженного захвата поселкового совета в ночь с 15 на 16 сентября. Мы приняли решение, как вы помните, организовать бессрочную акцию протеста в виде палатки, в виде круглосуточно дежурящих людей, которые в случае попыток захвата поселкового совета снова готовы защитить и закрыть входы. Схоже, у справі з Затокою ставити крапку зарано. Тим паче, що законні представники селищної ради ремствують на те, що Погорєлий готує черговий рейдерський захват. Катерина Чобан, Наталя Савчук, новини GNews.
Цього року Одесу відвідало лише 5 круїзних лайнерів. І причина тут не лише в АТО. Багато туристичних операторів змінює круїзні маршрути через недавні теракти та спробу військового перевороту у Туреччині. В Чорноморському регіоні ми бачили падіння в 13 разів за 3 роки. Соответственно, Одесса не может находиться обособленно от этого процесса. И примерно в таком же порядке мы видим падение цифр и по Одессе. Администрация порту намагается виправити сумну статистику за рахунок міжнародних асамблей та різноманітних конференцій. Влітку Одеса стала місцем проведення Генеральної асамблеї найбільшої в світі асоціації круїзних портів – Медкруїз. Участь в ній взяли понад 100 представників країн Середземномор'я. Зі слів Михайла Соколова, цей захід вкотре показав – в Одесі все спокійно, місто прагне розвиватися та має прекрасну круїзну інфраструктуру. Я думаю, что у нас это получилось по-человечески. Насколько это отразится на конкретных судозаходах, ну, я думаю, что раньше, чем через 2 года, мы этого не увидим. Потому что в связи с событиями в 2014 году многие компании канцелировали, то есть аннулировали свои планы по судозаходам в Одессу на годы вперед. Натомість вже є представники судноплавних ліній, які вважають заходи в наше місто економічно вигідними. Але на них можна розраховувати тільки за умов стабілізації ситуації в Україні. А от нарощення перевалки вантажів у наших портах гальмує відсутність гнучкої тарифної політики, упевнений Михайло Соколов. Він також бачить майбутнє українських портів у концесії. Така модель практикується в усьому світі і є оптимальною. Там держава не втручається у господарську діяльність портів. Мы слышали заявление от ряда должностных лиц министерства, что, может быть, даже до конца года будут объявлены ряд конкурсов, и есть объекты, их перечень, которые будут подлежать концессии. Там Одесского порта нет. Я считаю это абсолютно правильным направлением в части того, что это больше даст возможности коммерсантам, участникам осуществлять хозяйственную деятельность и уберет государство из этих процессов, оставляя у государства все больше там административных и нормотворческих моментов. Юрій Кохно, Олександр Кремльов, новини Genius. Їх затримали серед білого дня прямо у дворі біля одного з кафе обласного центру. В Одесі викрито групу озброєних іноземців. Затримали гастролерів на вулиці Маршала Говорова. У салоні Audi, окрім водія, знаходились ще 3 чоловіків. 2 з них – громадяни іноземних країн, які тимчасово проживають в Україні. В ході проведення обшуку одного з них було вилучено зброю. Похоже на пістолет, на якому мається пояснительний текст. Майстер. Окрім пістолета, на який, до речі, у гастролерів не було дозвільних документів, у чоловіків вилучили ще й набої до зброї. За даним фактом, відкрито кримінальне впровадження. Всі 4 чоловіків відпущені під зобов'язання. Розслідування триває. Понад 800 піратських DVD і CD-дисків не потрапили до споживача. Незаконна продукція була вилучена представниками міського департаменту муніципальної безпеки та знищена. Товар, який оцінили в суму понад 11 тисяч гривень, вилучили в ході рейдів стихійної торгівлі у 2 районах Одеси – Приморському та Суворовському. Утилізували продукцію у промисловій зоні міста. А на продавців, які торгували підробленими дисками та стартовими пакетами у невстановленому для цього місті та ще й без дозвільних документів, рішенням судів накладено адміністративні штрафи. Школа кримінальної журналістики святкує своє 10-річчя. Як кажуть автори проєкту, представників обох професій треба знайомити ще зі студентських лав. Раніше правоохоронців до таких курсів ніхто ніколи не залучав. Коли я працювала в міському управлінні міліції, в прес-службі, я об'ясняла поліцейським, що скільки їм не об'ясняєш, що не потрібно журналістам говорити, ви не маєте права нас знімати. Не нужно журналистам грубить, да, потому что это такие же люди, у нас одно дело. Ну, почему-то такая конфронтация все равно существует. Якщо ми хочемо, щоб люди нас підтримували, щоб вони нам допомагали, ми повинні робити все для того, щоб вони знали, чим ми займаємося. Звичайно, в доступній межі.
За 10 років курс кримінальної журналістики освоїли близько 150 осіб. Це як представники ЗМІ, так і поліцейські. Діана вже закінчила ОДУ ВС, отримала диплом академії та сертифікат школи. Зараз працює помічником адвоката. Каже, інформація – це основний ресурс, але головне – вміти ним правильно та достовірно ділитися. Под конец занятий у нас был достаточно дружный коллектив, который обменивался мыслями и находил взаимопонимание в тех вопросах, которые изначально были не ясны той или иной стороне ввиду специфики своей деятельности. У майбутньому автори проекту «Школа кримінальної журналістики» планують започаткувати ще один. Цього разу він буде акцентований на висвітлення роботи суддів. Юрій Кухно, Наталя Савчук, новини GNews. Припустимо, що ви нікому поки що не відомий одеський письменник, який хоче видати свою книгу і заробляти на життя виключно своєю творчістю. Що для цього потрібно робити? Куди йти? До кого звертатися? І як побудувати на цьому кар'єру? За відповідями на ці питання багато одеситів прийшли на семінар успішного книжкового продюсера Олени Лазуткіної. У ході своєї лекції вона намагалася дати аудиторії конкретну і вичерпну відповідь на те, що хвилює багатьох молодих авторів. А саме, як монетизувати свій талант в Україні. Мені дуже подобається, що Одеса підключилась к тренду літератури. Да? От я год здесь вже активничаю, і з кожним новим мероприятием, з кожним новим моїм приїздом, но все більше і більше людей, які з совершенно різних сторон, різних пластів, різних соцгруп слухають і намагаються там щось змінити в своїй житті, да? І в житті літератури України цілої. Олена Лазуткіна навела безліч прикладів становлення письменницької кар'єри з біографії різних українських авторів, які свого часу були нікому не відомі. Крім того, вона намагалася розвіяти велику кількість міфів, якими обросла літературна індустрія. Наприклад, сильно збагатитися на першій виданій книзі письменнику навряд чи вдасться. Середній гонорар в Україні варіюється від 1 до 3 тисяч гривень. Більш того, як це не сумно, для видавця вирішальним фактором є не стільки ваш талант, скільки здатність заробити на вашому імені та вашій популярності. Не останню роль грає і те, чи відповідає твір тенденціям моди і попиту. Сучасний письменник повинен працювати не тільки над своїм романом, але й з не меншим запалом створювати своє ім'я. Тобто брати участь у різних соціальних проєктах, бути у гарних стосунках з пресою, вести блоги в соціальних мережах та інше. Отож, книжковий бізнес такий же суворий і нещадний до новачків, як і будь-який інший. А це означає, що на шляху до слави вас чекає сотні кавер з підводних каменів, заздрісників, шахраїв та інших перешкод. Про них і розповідала Олена Лазуткіна в ході свого семінару. В принципі, це єдиний семінар в Україні у книгах і деньгах. Точніше, у деньгах в книгах. Вот, да, поэтому, конечно, ну, мне всегда нравится, так сказать, вскрывать подноготную всех там наших не совсем честных порой игроков рынка, да, поэтому прикольно. Ну и разбивать мифы всегда, да, там это интересно. Не втрачати віри, йти до своєї мети, відточувати майстерність і зберігати баланс між творчими амбіціями і хладнокровним підприємницьким розрахунком. Ось головне правило, яке в сукупності з талантом допоможе вашій книзі з'явитися на полицях магазинів. Про усі інші нюанси краще запитати у самої Олени Лазуткіної, яка часто відвідує наше місто і проводить тут семінари. Адже Одеса, за її словами, це друга літературна столиця України. Ілля Калмиков, Наталя Савчук, Олександр Леош та Сергій Малій. Новини GNews. Вакцини проти грипу з'являться в аптеках до кінця жовтня. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. Такий термін встановлений через дати подачі препаратів на реєстрацію від виробників. Зараз вакцини проходять контроль якості в Державному експертному центрі. Перевірка завершиться у найближчі тижні. МОЗ хоче пересвідчитися у якості вакцин ще до того моменту, коли вони потраплять до аптек. Перша хвиля грипу, а цього року це гонконгський, очікується в Україні вже у грудні. Минулої зими грип забрав життя 42 мешканців Одещини. Для того, щоб призупинити рівень захворюваності на грип, потрібно прищепити не менш 70% жителів України.
Однак досягти такого рівня буде вкрай важко, адже багато людей і досі з насторогою ставляться до вакцинації. Не виключення і одесити. Принаймні ті, з ким ми спілкувалися, робити щеплення від грипу не планують. Якщо захворіють, від застуди є старі дідівські методи. Чеснок, лук, навіть садики розкладають лук і чеснок дітям. Многі лук употребляють, чеснок, не знаю, какие-то, допустим, травы, опять же. Я пью просто чайчики, вот эти всякие фармацитроны, там, и все пропускаю. Малина, липа, мед, лимон, и все пропускаю. Цього року нам обіцяють раннє та різке похолодання, а значить нежить та кашель гарантовані добрій половині українців. Ринок завчасно відреагував на зміну погоди, і на прилавках вже можна знайти калину та різні трави. І хоча епідеміологічна ситуація в Україні зараз в нормі, і захворювання на грип поки не реєструється, профілактика у вигляді щоденного вживання меду і журавлини зайвою точно не буде. Тим паче, що ціни теж поки що не кусаються. Юрій Кохно, Олександр Кремльов, новини GNews. Масаж – це приємний запах натуральних олій, турботливі руки професіоналів і найприємніші відчуття з користю для здоров'я. В Одесі з успіхом пройшов другий міжнародний турнір майстрів масажу – «Масаж Батл Престиж». Близько 30 учасників різних країн поборолися за титул переможця. В этом году он у нас получился так, как мы хотели, международного формата. Судейской коллегии у нас представитель из 5 стран. На этот турнир приехали участники не только из разных городов Украины, но и из других стран. Мы рады, что в этом году у нас собралась очень здоровская, очень профессиональная суперсудейская коллегия, которая может по достоинству профессионально оценить всіх масажистів, які приймають участь в нашому турнірі. У турнірі взяли участь майстри масажу, які працюють в спа- і велнес-індустрії, реабілітаційних та фітнес-центрах, спортивних командах, салонах краси, а також фахівці, які працюють в області відновлювальної та естетичної медицини. Даний формат ми проводимо вже другий рік. От він не має аналогів, тому що іменно два учасника, які виходять з кожної номінації, от вони повинні продемонструвати свою універсальність, показати свої вміння і в класичній програмі, і в спа-техніках, і в тайському масажі. Формат турніру представлений двома етапами. Перший етап передбачає виступ учасника в одній або декількох номінаціях – класичний масаж, довільний спа-стиль і тайський масаж. Глядачі в залі з задоволенням спостерігали за відточеними рухами професіоналів своєї справи. Именно престиж батл я сижу уже второй год, вот ровно столько, сколько этому событию. Второй раз я приезжаю в гости в Одессу. Я сижу чемпионаты на международном уровне, чемпионаты мира, чемпионаты Европы в разных странах. И, естественно, я такой же организатор чемпионатов у нас в Молдове, международных. И последний у нас прошел чемпионат Евразии в апреле месяце. С каждым годом участники, мастера стараются. Это очень здорово, что мастера вкладываются в свои знания. И вчера, когда была встреча с участниками, я так им и сказала: если вы не заявите о себе, о вас никто не будет знать. Это ступенька к дальнейшей карьере, вашей карьере. Перші два учасники турніру, які набрали найбільшу кількість балів у своїй номінації, вийшли в фінал, де розіграли головний приз турніру із звання переможця «Майстер Престиж». Здорово, что очень большое количество участников. Разные возрастные группы. От 18, то есть там, где встречаются у нас начинающие массажисты, те, кто любит и занимается этим достаточно давно. Замечательная организация, подготовка. Это, конечно, громадная популяризация здорового образа жизни. Замечательных техник, которые помогут нам обходиться в меньшей мере без лекарств. На другому етапі в фіналі учаснику запропонували продемонструвати своє вміння, творчий підхід і винахідливість в рамках виконання масажної техніки або її частини, яку обрали організатори заходу. Мені подобалася спа-програма, тому що реально були люди, які могли б виступати на світових чемпіонатах. Это радует, когда встречаешь таких людей. Я участвовал моделью в тайском массаже. Ощущения замечательные. Получилось полностью погрузиться в процесс. То есть я старался максимально, как в коконе таком быть, максимально расслабиться. Ну и как так максимально вот так уединиться как-то вот. Было очень, очень здорово.
Переможцем турніру став киянин Володимир Лебедєв. Він отримав головний приз – кубок «Майстер Престиж», право виступити на міжнародному чемпіонаті в Італії у 2017 році, а також різні цінні призи та подарунки від партнерів заходу. Я рассчитывал, я надеялся, стремился и хотел этой победы. Поэтому я ее, ну не только поэтому, но я ее добился. Благодаря организаторам, благодаря всем присутствующим и моим учителям. 4 года я уже занимаюсь мастерством массаж. Это не просто увлечение или что-то временное, это моя жизнь. Руки масажиста заряджають наше тіло енергією, моделюють його і зміцнюють. Мистецтво масажу – це одна із сходинок на шляху до здоров'я. Участь в щорічному турнірі майстрів масажу «Масаж Батл Престиж» – це можливість заявити про себе, а також обмінятися цінним досвідом з іншими фахівцями в цій галузі. І на завершення випуску, якою буде погода у середу. 19 жовтня синоптики прогнозують в Одесі мінливу хмарність, без опадів. Вітер східний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря уночі – плюс 2, плюс 4 тепла. В день – від 9 до 11 з позначкою «плюс». По області, особливо на півночі, буде прохолодніше. Уночі – місцями до 2 морозу. В день стовпчики термометрів покажуть від 7 до 12 тепла. Опадів не передбачається. Такою була інформаційна картина цього дня. Про все важливе та цікаве повідомляйте на гарячу лінію редакції 705-79-91. Дивіться наші новини на телеканалі GNews і телеканалі А1 кожну непарну годину і будете в курсі усіх подій. Миру вам і до зустрічі!